Пирятинський ліцей – найбільший навчальний заклад середньої освіти в місті та районі. Тут навчаються із задоволенням, перемагають у конкурсах, радують батьків та вчителів. Ліцейну родину привітала директор Лариса Пономаренко. Насамперед – це дух, це традиція, це пам'ять, це наступний з поколінь, це учні, педагоги, батьки та обслуговуючий персонал, це вчителі-пенсіонери, для яких найвища нагорода в житті – успіхи колишніх вихованців. Усі ті, хто, віддавши дитину до закладу, кожного дня хвилюється, переживають, нервують за найдорожче в житті своїх онуків та дітей. Безперечний той факт, що саме батьки закладають фундамент успіху дитини. Тому вам, батьки, кожного дня потрібно знати, чи знайшла ваша дитина себе, чи має вона добрі перспективи, чи отримує вона задоволення, визнання і повагу. Та найголовніше в нашому ліцеї – це наші учні, наша гордість, наше майбутнє, наша наукова еліта. Ще раз хочу привітати всіх членів нашої шкільної ліцейної родини зі святом. Добра, щастя, творчих здобутків, світлого майбутнього тобі, моя шкільна родина. Маленькі рокери, танцівники також привітали Пирятинський ліцей зі святом. До слова запросили секретаря Пирятинської міської ради Тетяну Чайку. За дорученням Пирятинського міського голови Рябоконя Олексія Петровича від імені депутатів Пирятинської міської ради, виконавчого комітету, працівників Пирятинської міської ради, від імені всієї Пирятинської громади я щиро і сердечно вітаю вас з вашим родинним святом, з Днем ліцею. Я пишаюся цим навчальним закладом, я й люблю його, тому що цей заклад закінчив мій син, тому що в цьому навчальному закладі навчаються, на мій погляд, кращі діти міста Пирятина і 10 сіл Пирятинського району. Я пишаюся тим, що учні Пирятинського ліцею стають переможцями обласних, всеукраїнських олімпіад і конкурсів. Я пишаюся тим, що серед стипендіатів Пирятинської міської ради найбільша кількість – це учні Пирятинського ліцею. І я горжуся тим, що на демократичних засадах, так як це потрібно, повинно бути у демократичній державі, обрано керівника, директора вашого навчального закладу. Я бажаю, щоб ваше життя було щасливим і щоб ви прославили наше місто, прославили свій навчальний заклад, щоб ви поверталися в нього з задоволенням і щоб і ваші діти, які у вас народяться, також прийшли до стін цього закладу. Я горжуся, люблю вас і пишаюся вами. А далі почалося найцікавіше – нагородження переможців, найрозумніших та найталановитіших. Це й переможці конкурсу захисту науково-дослідних робіт Малої академії наук України і всеукраїнських та обласних конкурсів з фізики, математики, інформатики, веб-дизайну, також юні хіміки та поети, знавці української мови і літератури. А скільки спортсменів прославили ліцей? Учні виходять на сцену по заслужені нагороди зі своїми педагогами та батьками, яким є чим пишатися. Присутніх вітали хореографічною композицією «Мовчати» вихованці Тетяни Зубенко. Свято розуму, краси та молодості вдалося. Вітаємо, ліцеїсти!